Ось-ось почнеться екскурсія музеєм Вадима Сідура. Відвідувачі заходять до зали. Організували екскурсію для переселенців, які знайшли прихисток у Дніпрі, аби познайомити їх з відомим митцем міста. Це ось ця кольорова робота, під назвою «Красуня». Ми не будемо зустрічатися, така красива жінка. На екскурсію завітала і пані Оксана. Вона – переселенка з Луганщини. З 2022 року живе у Дніпрі. Зараз – на лікарняному. Але це не завадило жінці прийти до музею. Ми все працюємо, щоб якось забезпечити родину, а зараз у мене лікарняний, і у мене є час, я побачила рекламу, пост в інстаграмі, я зрозуміла, що треба використати цей час. Оксана каже, мистецтво Вадима Сідура дуже цікаве та незвичне. Найбільш їй сподобалася скульптура жінки. Дуже елегантна і дуже відображує стан дівчини. Жіночості. Для мене це я так бачу. Округлі форми, дуже гладка, дуже яскрава, дуже ярка, яскрава жінка. Яскравість скульптур оцінила і Олена. Вона також переселенка з Луганщини. У Дніпрі живе вже понад 2 роки. Досі вивчає місто та знайомиться з його культурою. Жінка каже, на цій екскурсії вразила сучасність робіт, хоча вони ще з минулого століття. Для мене це надсучасні скульптури, роботи, які такі дивують, вони захоплюють. І екскурсовод сказав, що скульптури можуть або бути такими приємними, або відштовхувати. В мене саме таке приємне відчуття від перегляду. Приємні відчуття від екскурсії отримує переселенка з Донецька Юлія. Ділиться, що їй сподобалось найбільше. Побачила багато цікавого, багато нового. Звісно, ми не завжди, не по музеях, не такі скульптури, картини. Але це дуже цікаво, дуже цікаво. Мені сподобались деякі. От дівчинка з дискотеки, дуже цікаво. Дівчина з дискотеки, руки з гіпсу – незвичайний образ жінки. Усі ці та інші роботи представлені в одній залі. Вони зроблені з металу, кераміки, гіпсу та дерева. Нашого міста, але музей Вадима Сідура, по-перше, мономузей, який кожному глядачеві демонструє історію художника радянської доби. В кожного глядача лишається таке надзвичайне хвилювання після відвідування нашого музею. Це і зацікавлення авангардними традиціями, це і зацікавлення питомим українським мистецтвом, це відкриття абсолютно нових таких історичних постатей, що є наразі дуже важливим. З такою думкою згодні і організатори екскурсії. Кажуть, важливо показувати переселенцям пам'ятні місця Дніпра. І здебільшого ми направлені на внутрішньопереміщених осіб і хочемо нових учасників нашої громади залучати до культури Дніпропетровщини і допомагати їм якось збалансувати свій внутрішній стан за допомогою таких заходів. Організатори додають, цього разу до музею запросили понад 10 переселенців. Обіцяють такі івенти проводити і надалі. Вікторія Горохова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».